когось в більшості. Там, що, і це фактично хто там тих для людей, цього? в яких є фотографії, да? Бо є людей, яких і немає, да, фотографій. Звичайно. Ми бачимо отець Олександр Йосиф, побитий біля алтаря в костелі Володимирі Волинському. Бачимо слуга Божий Шумінський, народився в Одесі, працював в Луцьку, помер в таборі. Зараз подивимося когось з місцевих. Слава Прогор Станіслав, працював на поділлі. З бару. Так, працював в бару, перерізаний пивою навпіл. Це така своєрідна, як стіна пам'яті, так? Ну, можна так сказати.